Доброго дня, це Михайло Тищенко на Street Football Challenge Київ. І в нас поєдинок між Team Київ та Temp United. Це Urban Group A. До стартових складів давайте Team Київ. 83-й Білокінь Дмитро, 9-й Микола Булінг, 7-й Олексій Кононенко. Без номера Олександр Лукашук, 23-й Олексій Малишев, 96-й Поляков Вадим, 4-й Прокопець Всеволод та 8-й Володимир Сікорський. Зараз в атаці. Тім Київ був в атаці, і зараз контратака, і 3-1 вихід, і не забуває. Не забуває темп. Темп Юнайтед склад. Єранкін Олександр номер 4, Артем Балагура 17, Іван Висоцький 14, Дмитро Давискиба 11, Влад Кандумін 6, Михайло Паннов 10, Володимир Полюхович 7 та перший номер Ігор Шатохін. Зараз першу розігрують гравці темпа, і аут буде на їх користь. 17 номер з м'ячем, пас вперед, що там, наче нічого не було, судді показують, розводять руками. Темп Юнайтед з м'ячем, пас всередину. На нього Подобін. Четвертий номер з м'ячем, це Єранкін. Через воротаря розігрують, але не дуже вдало на сам. Нагадаю, що в цьому дивізіоні вже визначився чемпіон. І от в нас гол. В нас гол до нас приходить. Це капітан команди Temp United. Забиває. Відзначається. Так от в цьому дивізіоні вже визначений чемпіон. Це Атлетико Київ Олександра Кульші. З чим його вітаємо. І залишились команди, які вирішують локальні завдання, локальні задачі. Зараз яка неприємна обрізка від голкіпера. 17 номер забуває. Рахунок стає 2-0 вже майже так за хвилину. Змінилось становище. Да. 17 номер дотепно, так як скидує на 6 номера, якого сьогодні, до речі, день народження, з чим його вітаємо та бажаємо успіхів, здоров'я та мирного неба. Передача, яка вперед, дуже добра. Стіночка зіграла, і 9-й номер не забуває віч-навіч. Сімнадцятий номер з м'ячем. Здорово обігрує, і в дальній кут більярдного поклав. Рахунок стає 3-0. Наш один із головних рефері Станіслав Іванович жартує, каже, що вони поза грою було. Тут.
Ну, команда Team Київ зараз буде намагатися, можливо, п'ятого підуть. Але поки що в них так не дуже вдається щось спереду, от дальній удар спереду зв'язати. Ну, побачимо. Від воріт. Аут буде на користь Темп Юнайтед. Чотирнадцятий номер з м'ячем. Пас у центр, ну тут боротьба і 3 в 2, але нас доганяє гравець і буде пиром. Удар не вдався, ну як на мене. Третій номер здорово обходить і удар. Відкладений фол в пасиві Темп Юнайтед. Кутовий розіграно. Пас назад. 14 номер останнього. Через 17-го зіграли, але трохи не пужу. Єранкін віддав назад. І удар поворотом невдало дуже відбиває. 17 номер Артем Балагура не забив. І вихід у атаку не вдався в Тім Київ. Від 10-го номера, наче як арбітри показують, вийшов м'яч, то розігрує Тім Київ, стали трійкою. Починають свою чергову атаку. Але знову не вдається зачепитись якось спереду за м'яч, то 83-й номер зараз наче як корпус ставив, але щось, ну якось не туди. Боротьба в центрі. Аут на користь Темпа. Розіграли через останнього і вийшли вперед. Пас у центр, шостий номер, віддає Єранкін, простріл. Трохи не дістав капітан команди Темп Юнайтед до цього м'яча, не дістався. А момент був дуже перспективний. Була боротьба в центрі, але 83-го номера удар не вийшов. Аут розігрують команда Темп Юнайтед. І знову аут. Удар поворотами, це буде кутовий. Розіграш кутового, ну, правда, розіграшем це не назвати, такий простріл. Тайм-аут.
Закінчено тайм-аут. Повертаємось на Street Football Challenge Київ. Рахунок. Три-нуль рахунок. І рахунок стає 4-0. Влад Кандубін знову забиває. І команда Тім Київ пішли п'ятого польового. І якраз на хто на позиції воротаря, голкіпера знаходився, якраз пішла передача. Простріл. Був кутовий удар по порожніх воротах, але не потрапив. Артем Балагура це був гравець темпу. В чергову позиційну атаку йдуть гравці Тім Київ. І Влад Кандубін забиває п'ятий гол. Ну і так, дійсно бачимо, що у нас п'ятий м'яч забивають гравці Темп Юнайтед, поки що в них дуже складається гра. Ми бачимо дійсно, що вони показують нам максимально хороший рівень. Здавалося, це от матч мав бути цікавий, але ми вже бачимо з самого початку, що не вдається нічого зробити Тім Київ. Вони відіграють п'ятого, намагаються знаходити ось свою гру, але якось, коли ти пропускаєш настільки швидкі м'ячі, то тобі дуже важко, знову можуть привезти на порожні ворота, але на цей раз не залітає. Не побачимо шостого забитого м'яча. Темп Юнайтед продовжують дуже сильно набирати власну перевагу, оскільки вже ми маємо моментів, ми маємо забитих м'ячів, але чи зможуть Тім Київ відігратися навіть з п'ятим польовим? Подивимося. Зараз голкіпер може забивати шостий передачі. Є, чи буде це шостий м'яч? Першого розкрутив, другого, але ні. Михайло, чи зможуть відігратися Тім Київ, чи забити хоча б м'яч престижу, чи ні? На мою думку, що можуть, тому що, в принципі, друга половина першого тайму більш цікава вже в їхньому виконанні, але в першому таймі не клеїлось, так би мовити. Ну так, бачимо дійсно, що не все вдавалося їм зробити. Є начебто якісь моменти, можливості, а от остаточної реалізації... То важко з остаточною реалізацією, вони намагаються п'ятого польового далі розігрувати. Є удар по воротах, хороший постріл, непоганий. Проте не вистачає гостроти. От ми бачимо, начебто пробивають по воротах, пробивають десь у площину, але скільки індивідуальних помилок, як привезли самі собі тімки в м'яч. От. І це проблема. І що, і ще м'яч у Темп Юнайтед залишається. Питання в тому, як Тім Київ забивати. От, чи треба їм іти в п'ятого польового, чи ні, зараз головне, мабуть, відзахищатися. І може бути шостий м'яч, чи ні, чи буде шостий м'яч, чи не буде. Буде чи не буде, залишається питанням. Ну поки що, як вам, колега, гра Темп Юнайтед у ці декілька хвилин? Ну, якраз зараз темп Юнайтед, так би мовити, набрав темп. Дуже непогані останні хвилини. І зараз Влад проходить. Відкладений фол буде. Втім, Київ. Зараз кутовий розігрують через воротаря, через голкіпера. І удар здалеку безперспективний, так би мовити.
Ну так, дійсно, поки що немає перспективи цього епізоду, але другий фол. Одразу для колективу Team Kyiv два порушення правил вже. Вони мають у власному активі. Є. Два порушення правил, от. Звісно, до дабл-пенальті ще далеко, але ми бачимо, що Team Kyiv інколи намагається за рахунок фолу зупинити своїх опонентів, тому що 15 хвилин пройшло вже у першому таймі даного протистояння, а от нічого, крім порушень, у Team Kyiv, на жаль, не вдається. Бачимо, що вони десь намагаються знайти себе, намагаються знайти свою гру. І до результату не можуть дійти для себе зараз. Знову спроба в центрі відіграти, Team Kyiv атакують. Нарешті позиційна атака, знову вихід в п'ятого. От при такому рахунку треба вже йти в п'ятого в першому таймі? Чи ні? Як ви вважаєте, Михайло? Ну, судячи з турнірного становища, то, в принципі, втрачати нічого, то можна і виходити. І п'ятого польового, але чи не запізно це буде? Зараз удар. Від воріт. Темп Київ знову будував свою атаку, але тут порушення правил. Ставить арбітр на Михайла Панові. Сфолили. Боротьба в центрі. Пас вихід віч-навіч майже був, але не здобув м'яча гравець Team Kyiv. І зараз суддя арбітр ставить штрафний. І буде, скоріш всього, розіграш зі штрафного. Так, не буде зараз штрафний удар, спроба щось зробити від Team Kyiv. Є удар по воротах і забивають вони. Стає рахунок 1-5. І хто забиває? Хто? І рахунок у нас стає 1-5 на користь Team Kyiv. Забивають вони м'яч для себе. І Лукашук Олександр відзначається. І хоча б один гол Team Kyiv забувають, але який м'яч залітає в секунду буквально. 6-1 стає рахунок і ще один дуже крутий м'яч для себе. Артем Балагура забиває. Продовжує дивувати сьогодні. Це називається кураж уже більше. Кураж від Temp United, здається, тільки но знайшли свій момент. Team Kyiv забили, але одразу пропускають. Ну як вам така гольова феєрія? Дуже така гра на зустрічних курсах. І це ми ж бачимо, що знову гол забивають. Знов забиває Лукашук Олександр. Ну, а темп Юнайтед виходить в атаку буквально після розіграшу центра поля і знову забивають. Оце просто обмін голами, наче як в гандболі, знаєте, просто перестрілка така. Ну, а Team Kyiv чергову атаку будує, восьмого номера не вдається удар. Це Сікорський Володимир у нас був. І знову темп, і знову. Артем Балагура просто не зупиняється сьогодні забитими голами. Вже немає куди тут писати. Десятий асист.
Ну так, друзі, останні чисто хвилини в першому таймі. Гольова перестрілка продовжується з боку обох команд. 3-8. 3-8 забиває голкіпер. Забиває голкіпер Тім Кидів. Вадим Поляков відзначається. У нас 11 голів вже в першому таймі. Ми у двох минулих матчах бачили менше забитих м'ячів, ніж тут. І просто гольова феєрія продовжується. Це називається команди, коли без захисту особливо грають. І я здивований, як Балагура не забив одразу після того, як Тім Київ відзначилися, тому що це вже входить в тенденцію. Зараз Лукашук міг ще забивати. І ось ці останні секунди першого тайму бачимо, що намагаються Тім Київ відіграти відставання, і вони можуть забивати, але проблема в тому, що цього замало. Треба ще грати в обороні, а от з цим є проблеми у Тім Київ наприкінці, та взагалі всього тайму, не можна сказати, лише наприкінці. Останні секунди, де спроба вже протримати м'яч до логічного завершення. Четвертий фол для Тім Київ, передача. 2 секунди, потрібно пробувати по воротах, але удару немає. І все, на цьому завершується перший тайм. 8-3 на користь Темп Юнайтед. Повертаємося після перерви. Другий тайм Тім Київ та Темп Юнайтед розпочинається. З м'ячем гравці Тім Київ і будують свою чергову атаку. Пас у центр тут не проходить. Кандубін, я перепрошую. Простріл і аут буде на користь Тім Київ. Розігрують Збровки. В центрі з м'ячем. Будують атаку Тім Київ.
ходить м'яч, ми бачимо, що, але без просування вперед, так би мовити. І обрізка, і буде удар з центру. Артем Балагура не завдав удару, і зараз на нього йде передача. Чи буде простріл? Простріл є, і гол є. Влад Кандубін забиває. Ось так бачимо, що продовжують набирати для себе велику кількість голів Темп Юнайтед, та продовжують вони в статистику отримувати чималу перевагу для себе. 9-300 рахунок тільки на початок у нас другої 20 хвилинки, а ми вже маємо 12 забитих м'ячів на дві команди. Балагура асист, забуває в нас якраз таки Кандубін. І продовжується ця гольова феєрія, причому продовжується так і Темп Юнайтед. Здавалося, як би не намагалися, в який захист не намагалися б грати Тім Київ, але ну, захисту просто немає. Але є забиті м'ячі, 4-9. Четверт, Малишев забиває, Олексій. І гольова передача Ярослав Бойко. 13 забитих м'ячів за 22 хвилини. У нас минулі два поєдинки, стільки не нарахувати, можливо, ми навіть до 20 голів наблизимося до кінця цього поєдинку. Я на своїй пам'яті, скільки я не коментую, то я... Фол. Фол для колективу Тім Київ. Я от на своїй пам'яті згадую, я коментував, м'яч, поєдинок закінчився з рахунком щось 15-2. У нас колись Сокіл переграв опонента 24-3 або щось таке, але потім ця команда знялася. Сильно вони там не награли, коротше. Ось так, бачите, час веселих історій, а в деякому сенсі правдивих. Дійсно, буває таке, що дуже багато голів тобі можуть назабивати, і потім будуть проблеми, але Тім Київ молодці, вони грають до кінця, вони відіграються, вони отримують навіть те, що багато м'ячів у свої ворота, вони все одно після цього починають повертатися, камбекати, і ми вже бачимо щось схоже на гру від Тім Київ. От якби не неприємний старт, от, я думаю, ви погодитеся зі мною, колега, що якби не неприємний старт, вони поговталися і мали б набагато менший відрив. Так, в першій половині першого тайму якось в Тім Києву, так би мовити, не заладилось. Без просування вперед, без якихось дотепних цікавих рішень попереду. І команда Темп Юнайтед з цим скористалася, майже три голи там протягом буквально 1,5-2 хвилини залетіло, через те і така ситуація. Ну так, дійсно, бачимо, ситуація далеко не найкраща, проте все одно розуміємо, що час є, ще цілих 15 хвилин, мають ми можливість хлопці з Тім Київ. Ну, якщо не відігратися, то хоча б забити ще декілька голів, проте не так, коли в тебе воротар заграний п'ятим польовим, а ви втрачаєте м'яч на рівному місці, і тут не забувають Темп Юнайтед, ось він момент. І от, яка це вже помилка, те, що голкіпер п'ятим польовим виходить і обрізаються Тім Київ. Не перше, не друге, не третє. Ми вже це бачили, що скільки голів вже вони так пропустили. Так, звичайно, це ж певні ризики, тому що Тім Київ п'ятого йде, п'ятого польового, то вони мають це розуміти. То, в принципі, втрачати їм нічого, ще раз скажу, то можна, в принципі, і застосовувати таку тактику. Так і є. Тактика з п'ятим польовим, вона доволі непогана, вона доволі впевнено працює, якщо ти знаєш, як реалізовувати п'ятого польового і не помилятися в тих моментах, коли
ти не маєш помилятися, коли ти маєш спокійно відігравати, розігрувати в тактику п'ятого польового і доводити справу до логічного завершення. Трохи у нас призупинилася гра. Ми вже казали, що про потенційні 20 голів десь ми можемо побачити на дві команди, але зараз от знизили темп Юнайтед. Можливо, вони вирішили взяти таку невеличку паузу, видихнути. І зараз тім Київ атакують. Знову тім Київ будує чергову атаку, перехоплення, і зараз буде вихід, 3 в 2 вихід, простріл, і не забиває Влад Кандубін. Ну він вже сьогодні не забивався, в принципі, хоча голів забагато не буває. Так, у нас аут на користь Тім Київ. Розігрують через ближнього. Але без просування. Ну, в принципі, таку картину ми в першому періоді спостерігали. Без просування вперед. В принципі, м'ячем нормально так Тім Київ володіє, але без толку. І знову зараз дуже добре розіграно. Удари буде кутовий. І доволі швидко ці кутові розігрують хлопці з Тім Києва, намагаються вони не затягувати. Час, розуміючи, що їм потрібно одразу, без пауз, намагатися розганяти так, тому що 5 м'ячів відставання, а часу то залишається всього-навсього 12 хвилин. До кінця цього поєдинку потрібно намагатися зараз поспішати, знаходити темп і реалізовувати всі свої можливості на 200%. І фол, другий фол для Тім Києва. Друге порушення правил, вони вже заробляють, не згодні з рішенням арбітра, але арбітр вважає, що там дійсно був фол. І Темп Юнайтед нарешті вмикається в свій напад. Дуже давно Темп Юнайтед вже не атакували, ось тут вони повертаються в атаку після затяжної паузи. Так, якось другий період Темп Юнайтед розпочав не в своєму стилі, який був в першому періоді. І знову чергова атака Тім Київ розпочинається. Знову з п'ятим польовим. Пас на фланг там не пройшло. Знову пас на фланг. Перехоплення. І знову залітає черговий м'яч. Ага. Ні, шостий. Ні, ну 10. Рахунок стає 10-4 на користь Темп Юнайтед. Знову будує Тім Київ свою атаку. 30-та минута Кандубін. Забуває, Владислав Кандубін на 30-й хвилині цей м'яч. Перевага була і так розгромною, зараз вона може стати ще більшою. Продовжує стріляти з власної половини поля. Темп Юнайтед, не збираються вони зупинятися. Ну і ще одна може бути спроба, але ця спроба не призводить до якоїсь ще однієї можливості продовжити атаку. Бачимо, моменти є, можливості є, але от остаточної реалізації прямо зараз немає для Тім Київ. Темп Юнайтед молодці, вони прекрасно розуміють, що Тім Київ грають з п'ятим польовим, їм просто треба не помилятися, ловити ось так на помилках опонентів і забирати м'яч у свій контроль. Темп Юнайтед дійсно він набагато впевненіше реалізував свої моменти, які були. Втім, Київ з цим, з реалізацією досить такі серйозні проблеми, але ще часу
вистачає, щоб відігратися, та це футзал, тут можна швидко все перевернути з ніг на голову, тому я думаю, що в команди Тім Київ ще, в принципі, є шанси якісь на те, щоб хоча б розгромно не програти. Ну, от бачили, знову-таки, ще одна можливість була у колективу Temp United ще збільшувати свою перевагу, продовжувати забувати чималу кількість забитих м'ячів у ворота своїх опонентів, але ні, Тім Київ пробачають, продовжується ця гра у Тім Київ 5-го польового, можна сказати, що це вже класична історія. Розуміючи рахунок, ти бачачи його на табло, тут немає ніякої іншої опції, як грати з п'ятим польовим. І удар по воротах може бути? Ні, не може бути. От цікаво, скільки ще Темп Юнайтед будуть мати таких шансів забитих м'ячів, тому що Тім Київ, начебто п'ятий польовий є, а от м'яч втрачається. Ну, як ми бачимо, така тенденція, що в принципі, Тім Київ виходить п'ятого польового, іде атакувати, а забиває останнім часом виключно Темп Юнайтед. Тому, в принципі, дуже багато шансів на те, що ще сьогодні голи будуть в цьому поєдинку. Так, в нас вилетів м'яч. Аут розігрують Тим Київ, Єранкін. Через дім не зіграв, зіграв гостро, але помилка зараз була. Кандибін. Перехоплення в центрі. І Тім Київ знову заволодів м'ячем. Виходить в чергову атаку і дуже, дуже поганий пас. Зрізався якось м'яч з ноги. І в стійку влучає Влад Кандубін. І контратака знову від колективу Тім Київ. Перше порушення правил від Темп Юнайтед. І можливо зараз буде спроба прямого удару по воротах. Дійсно, мали можливість забивати ще Темп Юнайтед. Кандубі намагався вже доволі ефектно забити, але це у нього не вийшло. Вийшло забити, хотів я сказати у Тім Київ, який момент вже на порожні ворота скидали. Проте сьомому номеру не вдалося себе реалізувати. І зараз тайм-аут для Темп Юнайтед. Повертаємось після тайм-ауту. Знову атаку будує Темп Юнайтед. Балагура. І аут. На користь Тім Київ. Зараз певно, що знову підуть п'ятого польового. Так воно і є. Як вже неодноразово ми казали, нема чого втрачати, то можна йти вперед. Але так зараз можна загратись.
задивили, який тут маневр від гравця Тим Київ був. І знову і пас на пусті. Панов. Гол. Так, забуває, панове, у цьому епізоді. Дуже хороша робота від Темп Юнайтед. Знову Тім Київ п'ятого польового продовжують свій челендж. Інколи здається, що вже навіть не зрозуміло, хто там у воротах, хто там в полі, якби не жовта футболка. Але факт залишається фактом. Темп Юнайтед вкотре перехоплюють м'яч. 17-й. Ні, Балагура. Балагура. І перехоплення знову Кандубін 4-12. Тільки-но ми казали про те, що Балагур віддав гольову передачу, одразу він і забиває. Ні, 16-й гол. І Кандубін забиває ще один м'яч своєї команди. Щось Тім Київ посипалося. Намагалися вони десь відігратися, можливо, відчули якийсь ритм. А цей ритм він призвів до того, що пропускає ще один м'яч. І фол. Другий фол для Темп Юнайтед у другому таймі. Хотілося б Тім Київ ще забити, ну хоча б декілька м'ячів, один-два забити голи. Можливості, які десь там можуть з'явитися, тому що ну, в п'ятого польового в них інколи дуже хороші атаки, а от немає реалізації, ну зараз м'яч, на жаль, втрачають. Так, з реалізацією сьогодні в Тім Київ, м'яко кажучи, не дуже, особливо це в першому таймі, але вже як відзначали, то в першому таймі, то в принципі і доля, так би мовити, поєдинку і вирішилась. Буквально там за декілька хвилин. Буквально там за декілька хвилин забив Темп Юнайтед декілька голів, які, в принципі, і малюнок гри, в принципі, таким. І, а зараз простріл. Дуже непогана атака. Непогано на дальній стійці відкривався. Олексій Малишев. Але трохи не поталанило. Ну, бачимо, продовжується у нас нарощувати перевагу Темп Юнайтед. Три хвилини залишаються до кінця даного протистояння. Тім Київ хочуть за рахунок п'ятого польового забити трохи більше м'ячів для себе, але порожні ворота зараз... Ні, тут не залітає м'яч все ж таки після удару Балагури. Хотів він свою гольову феєрію не завершувати у цьому поєдинку, але він ще й не завершив, тому що грати ще 2,5 хвилини. Але м'яч майже з власного штрафного майданчику виглядав також би дуже красиво. Тут Тім Київ атака, вже голкіпер був обіграний, проте в захисті до кінця відпрацьовують. Тут чудово зіграли Темп Юнайтед, в тому плані, що хоч вони й ведуть 12-4, все одно в захисті до гри до кінця, проте зараз дають пробити, який сейв від голкіпера. Так, чесно кажучи, з огляду на повністю цей поєдинок, не сказав би, щоб Тім Київ набагато так слабіший, щоб аж з таким рахунком поступатися. Але з реалізацією, як вже відзначали, є проблеми, пас уперед. Темп Юнайтед гравці не ввели м'яч. Переходить аут до Тім Київ і знову п'ятий польовий. Намагаються щось вигадати гравці Тім Київ, але опір дуже сильний чинять гравці Темпа. Підключити треба воротаря. Це дуже небезпечно так грати. І, ну, і закономірно, що м'яч влітає в ворота. Продовжують забивати гравці Темп Юнайтед. Знову вони використали той факт, що в 5 польових немає воротаря на воротах. Використали вони цю помилку та забиває м'яч. Третій номер. А, от,
Поліхович. От Поліхович. О, забуваю, м'яч Поліхович, той рахунок у нас 4-13. 4-13, ось така у нас історія у цьому поєдинку. Історія, яка, здавалося, могла бути трохи кращою для Team Kyiv. Вони грають дійсно доволі непогано, але на старті, коли ти отримаєш такий нокаут 0-5 за перші декілька хвилин, дуже важко повернутися. Вони вже пішли грати в п'ятого польового, щоб хоч якось виправити всю цю ситуацію. Але, ну, як ти її виправиш вже у такій ситуації? Тепер потрібно було відіграватися і не пропускали в порожні, тому так багато голів. І залетіло у їх ворота, ще одна п'ятка могла бути, проте ні. Так, то в принципі футбол непоганий, футзал непоганий сьогодні, команда Team Kyiv продемонструвала, але в принципі, та й темп United теж в порядку. Так, ну тут було, тут, як то кажуть, в футболі було чутно. Не потрібно щось доказувати комусь. Тут очевидний фол і буде вільний удар. Артем Балагура буде намагатися його зараз забити. Удар по воротам. І буде кутовий. 7 секунд до завершення. Від воріт, пас уперед, голкіпер запускає. І лунає сирена. Матч закінчено. 13-4. Темп Юнайтед перемагає команду Team Kyiv. Дуже всім дякую.